після важкої темної зими ми всі відчуваємо велике полегшення щодо енергетичної ситуації. Всупереч багатьом очікуванням і незважаючи на масові атаки Росії на енергетичну інфраструктуру, українська держава, суспільство, підприємства тісно проявили за останні кілька тижнів і місяців просто виняткову стійкість і силу в проведенні з дефіцитом енергії. Я дуже рада, що сьогодні взяти участь у презентації програми «Додай енергії своєму бізнесу», яка фінансується дійсно нашим урядом у співпраці з ЄС. Енергоефективність залишається великим викликом в Україні. І водночас це чудова нагода зараз підвищити енергетичну безпеку країни. Кожна одиниця енергії, яку нам не потрібно використовувати, робить нас менш залежним. І ми це теж дуже болісно відчували в Німеччині, але у нас це все ж таки була ніби проблема люксу. Я пам'ятаю, що я довго не могла переконати свою маму знизити термостат з 23 до 21 градусів. Врешті-решт вона це зробила, тобто вона трішечки все ж таки мені допомогла. І ще одна історія, одна українська співробітниця мені писала, коли вже повернулася світло. Пані посол, що я роблю після всіх цих місяців в темноті зі свічами? Можу я зараз мати світло включено і в коридорі, і в вітальні? Це було таке питання, це показує, що тут дійсно є ще щось навчати. Мій тато мені завжди сказав, відключай світло, коли ти вийдеш з кімнати. Тобто ця зима, можливо, все ж таки мені допомогла в чомусь. Я тим більше рада, що федеральний уряд Німеччини може підтримати українські підприємства у впровадженні та енергоефективні заходи саме тоді, коли це найбільше потрібно. Малі і середні підприємства становлять основну економіку, як і в Німеччині. Адже якраз зараз, під час війни, вони забезпечують робочі місця, платять додатки до державного бюджету і забезпечують функціональну здатність держави. Я вважаю надзвичайно вартим уваги те, що програма, як ви сказали, почалася в грудні 22-го року, а зараз ми є свідками не перших інвестицій вже, це дійсно досить швидко. Німеччина і в майбутньому продовжуватиме наполегливо працювати над підвищенням енергоефективності і на незалежності української економіки. Дякую вам.